Мариуполь вновь приезжал украинский поэт и писатель Сергей Жадан. В этот раз с новым проектом «Розділові», который объединил поэзию, музыку и видео. Текст и голос Сергея Жадана в удивительном сочетании с аккомпанементом Алексея Варсоба и Влада Креймера создали в зале уникальную атмосферу. Идея проекта «Розділові» принадлежит Ольге Михайлюк. Также она – создатель визуальных образов, неотъемлемой части медиа-спектакля. Розділові знаки, вони ж формують атмосферу, вони дають інтонацію, але ми не промовляємо їх в голос, вони приховані. Розділові вони можуть об'єднувати, тому що вони об'єднують часто в речі, в той же час дають можливість кожній частині існувати на своїй території. Дуже хотілося б, щоб там перемогли якісь такі важливіші почуття. На странице проекта авторы пишут: в этом произведении есть он, она и ничего. Иногда они сами сознательно чертят знаки препинания, иногда кто-то делает это за них. Они пишут и зачеркивают, слушают и рисуют, движутся друг к другу сквозь пустоту. По словам Сергея Жадана, образы их спектакля – порождение многогранного опыта. Большинство из нас, и чоловіків, и жінок, є самосконцентрованими и самозосередженими. И мы очень часто не помечаем тех, кто находится с нами поруч, а даремно. Маріуполець Геннадій Іванченко уже в четвертый раз посещает проекты с участием Сергея Жадана. Говорит, проникнуть в творческую лабораторию поэта тяжело, но именно это привлекает. Треба, чтобы оно відслоїлось трошечки за деякий час, чтобы оно опанувати те, що хотів сказати поет. Але деякі речі цілком природні, життєві, нормальні, про людське життя, про війну, про любов, про жінку, про весну. Вони будуть вічними, і тому ці теми зрозумілі і понятні будуть для всіх. Маріупольці відмічають важливість таких подій для міста. Дуже емоційно, взагалі дуже складно говорити, тому що це якось ніби і про мене, ніби і про кожного з нас, ну, торкає, справді, дуже приємно, і я, насправді, вперше на такому дійстві. Юлія Діденко, Андрій Шалфеєв для общественного телевидения Донбаса.